5 родин переселенців, що тимчасово проживають у Баранівці, отримали спальні набори від ЮНІСЕФ. Тут є матрас, так я розумію, є ковдра, подушка, постільна білизна, так? Рушники. Все те, що вони, те, що на сьогоднішній день є. Щоб вам було тепло. Дуже дякую, дуже несподівано і приємно, що така увага з вашого боку. Я з дітками приїхала в Баранівку з Бучі. Самих перших днів ми тут знаходимося. Наше житло постраждало, тому ми чекаємо, коли вже все зроблять. Дуже дякуємо громаді, дуже дякуємо вам, що є такі люди, які підтримують просто так, ну, без всього. Ми живемо в частному будинку з пічним опаленням, але буває. Буває холодно, в мене маленька дитина, тому дуже потрібні теплі речі. Вікторія з дворічним Денисом приїхали до Баранівки 25 лютого з Харкова. Дитина дуже тяжко перенесла цей переїзд, розставання з родичами. Він замовчав. Соціалізуватися Денисові допомогли педагоги, які працюють у дитячій точці спільно. Він став пом'якше, він почав добре спати, тобто, ну, внутрі нього, можливо, щось розтануло. Він сам біжить сюди у суботу, як коли закрита точка, він прям двері виламує, тобто, дуже йому подобається. У Баранівці дитяча точка спільно за підтримкою ЮНІСЕФ працює з початку повномасштабного вторгнення. Це вже третя точка на Житомирщині. Перша точка була в Житомирі, саме в місті Житомирі, друга в місті Бердичеві. Зараз відкриваємо ще 5 точок для того, щоб діти навіть у такий складний час могли бути задоволені, могли отримати дозвілля і мали можливість не тільки просто погратися через те, що ЮНІСЕФ – це не тільки про ігри і про дитяче дозвілля, а це про навчання. Окрім дітей переселенців, навчатися і гратися тут мають можливість всі діти, які проживають в громаді. На сьогоднішній день в нашій громаді перебуває 815 внутрішньопереміщених осіб. Це більша кількість жінок, людей похилого віку. Діток перебуває в нас в громаді 314, але з початку вторгнення Російської Федерації до нас 24 лютого було 3 тисячі внутрішньопереміщених осіб. І на сьогоднішній день майже перебуває з усіх областей, де йдуть бойові дії, людям допомагаємо соціалізуватися в нашій громаді, робити так, щоб їм було комфортно, зручно і безпечно. Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.